Вітаємо телеглядачів Суспільного Запоріжжя. О 14-й годині починаємо черговий спеціальний ефір новин, що стосується того, що відбувається саме у Запорізькій області. Стан двох нацгвардійців, які боронили Запорізьку атомну електростанцію, залишається важким. Про це повідомив міський голова Енергодара Дмитро Орлов. За його словами, нацгвардійці знаходяться у відділенні інтенсивної терапії. Ще двох чоловіків, які отримали поранення під час обстрілу блокпоста, лікують вдома в амбулаторних умовах. Троє військових Національної гвардії України загинули під час наступу російських окупантів на Енергодар. У Васильівському районі російські військові обстріляли село Плавні. Подія сталася вчора, 4 березня, о 21-й годині. Про це повідомляють у прес-службі головного управління ДСНС України у Запорізькій області. Сталося загорання дачного кооперативу. Рятувальники загасили пожежу. Також надзвичайники організували підвіз води у село Бурчак Васильівського району. В Енергодарі російські окупанти заблокували міську раду. Як повідомив перший заступник міського голови Іван Самойдюк, сьогодні зранку усі працівники прийшли на роботу, але двері були зачинені. Тимчасова адміністрація міста була змушена базуватися у піцерії. Зачинено? Зачинено. Вікно розбито внизу. Ну, на роботу нас, судячи з усього, не пускають. Будемо шукати альтернативне місце для роботи, для того, щоб можна було забезпечити життєдіяльність міста, наскільки в цих умовах окупації це можливо. Тому що сьогодні працюють комунальні служби, тому що сьогодні вночі, точно так же, як і позавчора, вели чергування наші хлопці по дворам патрулювання, аби не було мародерства, і будуть продовжувати надалі це робити, наскільки це буде, потрібно, б, можливо. Декілька днів контактів з представниками російських військовослужбовців, хочу зробити свої висновки. Я впевнений, що навіть незважаючи на те, що сьогодні у нас стоять танки і атомна станція під контролем російських військ, ми цю війну вже перемогли. Я чітко впевнений, що Україна завжди буде Україною, і сьогодні вояки російські бояться мирного населення більше, ніж бояться, напевно, навіть свого Путіна. Вони прийшли з впевненістю, що прийшли визволити нас від нацизму і від фашизму. Але більше всього вони, я чітко розумію, бояться і ненавидять нас, тому що вони не можуть собі дозволити тої свободи і тої вольності в думках, яку можемо дозволити ми собі. Вчора відбулася координаційна зустріч представників державних установ, Держекоінспекції, ДСНС, департаментів екології областей, Мінзахисту довкілля та громадських організацій. Екологи спілкувалися щодо ситуації та дій в сфері довкілля в умовах російської агресії. Заступниця директора департаменту захисту довкілля Ірина Пірогова проінформувала про поточну ситуацію на Запорізькій АЕС. Ситуація, за її словами, потребує негайного втручання міжнародних організацій та контролерів у сфері атомної енергетики і безпеки, вживання найжорсткіших заходів, зокрема з боку НАТО та країн-власників ядерної зброї. Виконуючи обов'язки міністра захисту довкілля повідомив, що міністерством зараз створено штаб з моніторингу екологічних надзвичайних ситуацій. Для централізованого збору всієї інформації щодо злочинів російських терористів проти довкілля та здоров'я людей, Мінзахисту довкілля створено єдину інформаційну платформу. Відбувається робота з розгортання кол-центру на базі хмарного сховища Microsoft Corporation для безпечного збирання та подальшого передавання такої інформації. Спільно з командою Save Dnipro розроблено функціонал мобільного додатку. Найближчим часом у додатку Save Eco Bot з'явиться опція
яка дозволить у кілька кліків в уніфікованій формі надсилати фактаж про злочини проти довкілля. Для обробки інформації створюються експертні групи за напрямками вода, повітря, ґрунти. Всі експерти можуть долучитися до експертної оцінки завданих збитків. До роботи на міністерському рівні будуть залучені військові екологи та екологи ДСНС. Фактично зараз робота відбувається за двома напрямками – експертний блок та блок збирання інформації. До останнього можуть долучитися усі небайдужі. Нагадаємо, що, як повідомили в Енергоатомі, станом на 4 березня 2022 року зафіксовано попадання в перший енергоблок станції, що перебуває в ремонті. Та вщент розбито корпус А навчально-тренувального комплексу. Також окупанти поцілили до брудної естакади. Тривалий час вони не допускали бригади пожежників для гасіння пожежі у тренувальному центрі. Через високі ризики пошкодження атомних установок другий та третій енергоблоки перевели у безпечний холодний стан. Наразі в роботі залишається лише четвертий енергоблок, який був на максимальній відстані від зони обстрілу. НАК «Енергоатом» намагається підкреслювати і відслідковує, підкреслює, що він відслідковує і контролює ситуацію на Запорізькій атомній електростанції, особливо стосовно експлуатації 6 енергоблоків та сховищів відпрацьованого ядерного палива. Порушено вимоги ядерної та радіаційної безпеки. Наслідки важко передбачити. Потрібне негайне втручання МГТ та країн-членів ядерного клубу, кажуть в «Енергоатомі». І у школах Кушугумської територіальної громади кухарі готують гарячі обіди для захисників. Жителі трьох сіл збирають продукти і відвозять до їдальні. Після приготування формують у порції та везуть їжу військовослужбовцям та територіальній обороні. Також у громаді організували пункти збору гуманітарної підтримки. Туди привозять теплі речі, предмети гігієни, технічні прилади та інші необхідні речі. Хтось там пече пиріжки, хтось там збирає на рації, хтось так підвозить там буржуйки або ще щось на блокпости, хтось мішки. Тобто, ну, це постійно злагоджена робота, але зрозуміло, що це дуже такий важкий процес, і намагаємося оперативно на все реагувати і допомагати соціально незахищеним верствам населення, тобто там підвоз ліків, води, харчів, хтось розвозить, хтось там щось шиє, тому що у нас багато там дівчат, які так у нас можуть там робити якісь там руски шити, так, якісь там дощовики, щось таке інше. Тобто все це робиться задля того, аби наші хлопці, які зараз на передовій, щоб вони могли все-таки бути максимально захищені і оснащені. Зараз ну, може закрили фактично запитання з приводу рації для того, щоб хлопці, які патрулюють у нас у громаді по вулицям, могли ну, з'явитися один між одним, ну, зрозуміло, не за допомогою телефону, за допомогою захищеного так, спецзв'язку по раціям, от, і передавати оперативно один одному інформацію, яку вони отримують, патрулюючи територію. За словами Ганни Череватої, наразі необхідні ліки. Знеболююче, жарознижуюче, краплі в ніс, слюдяники від болю у горлі та інші засоби від застуди. Щодо забезпечення місцевих жителів, то дефіциту товару немає, каже Ганна Черевата. Працюють аптеки, зрозуміло, деякі підприємці дещо завищували ціни, але зараз з цим розбираємося, тому що ну, зрозуміло, що це є складнощі з доставкою продуктів, але вони не мають жодного морального права ставити такі цінники, тому що люди, ну, більшість людей не можуть так доїхати до міста Запоріжжя, так, і десь там ну, скупитися на якихось там великих мережевих магазинах. У разі потреби у Кушугумському медичному центрі готові розгорнути ліжко-місця для військовослужбовців. За словами Ганни Череватої, наразі в громаді ситуація спокійна та контрольована.
Дошкільні навчальні заклади Запоріжжя готові приймати вимушено переміщених осіб з потребою у проживанні. У дитячих садках готують приміщення для евакуйованих, харчоблоки знаходяться у робочому стані. Про це Суспільному сьогодні повідомила директорка дошкільного навчального закладу Тетяна Луценко. Директорка дошкільного навчального закладу Тетяна Луценко каже, почали готуватись. Заздалегідь. Деякі дошкільні зібрали, щоб було потім дуже швидко, можливо було прийняти всіх бажаючих безпосередньо для перебування в нашому закладі. Тетяна Луценко показує харчоблок закладу. У разі, якщо буде така необхідність прийняти вимушено переміщених осіб до нашого міста, ми будемо з задоволенням готувати їм тут їжу. Зараз у нас ми навіть запаслися водою, у нас на перший час є запаси води питної, тому працюємо в штатному режимі. Директорка дошкільного навчального закладу розповідає, з моменту оголошення воєнного стану в Україні у закладі планували організувати роботу чергової групи для дітлахів. Це ведеться опитування батьків. Наразі таких побажань немає. Видно, батьки все-таки бояться за життя своїх дітей, тому вони тримають їх зараз вдома. Є така можливість і тримають вдома. Але якщо буде необхідність, будемо відкривати, будемо працювати. Крім того, працівниками дошкільного навчального закладу спільно з батьками-вихованців організовано збір гуманітарної допомоги. Раз ми збирали речі, теплі речі, одежу і продукти харчування для мешканців Маріуполя. Сьогодні ми це все відвезли. За словами Тетяни Луценко, у разі необхідності збирати допомогу можуть продовжити. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Штаб волонтерської допомоги, що одразу діє у кількох напрямках, організували активісти в Осипенківському мікрорайоні Запоріжжя. Там працює гаряча лінія і оператори приймають заявки від тих, кому допомогти, і тих, хто хоче допомогти. Як все налагоджено, бачили журналісти Суспільного. Ось таку польову кухню облаштували на дворі. Поруч лежать дрова, які підвозять небайдужі запоріжці. Небагаті готують гарячі страви, пояснює запоріжець Олександр. Чоловік каже, все життя працює кухарем. Зараз він помішує плов, а вже за мить його насипатимуть у судки та розвозитимуть на блокпости. Варимо супи, борщі. Варимо супи, борщі, плов, каші, картоплю тушковано. В нас в асортименті є все. Ми не повторюємося. Щодня щось нове. Є і курка, і свинина. Все є. Макарони, каші. Частину людей годуємо тут. Хто тут працює? Поліцейських, військовослужбовцям возимо на блокпости. Олексій вже 20 років працює інструктором з гірського пішого туризму. За першою освітою кухар. Чоловік каже, готують їжу на всіх, не лише місцевих, а й передають жителям області. Олексій пояснює, що нині вже достатньо отримали консервація, ось м'ясо, крупи, цибуля, морква, картопля, чай, цукор та гроші будуть незайвими. Моя зброя на сьогодні – це ніж, і моя зброя – це котли. І я сподіваюся, що все, що ми зробили, це правильно, тому що ми готуємо дуже багато людей. Сьогодні приготували приблизно на 560 людей. Сьогодні ми суп у нас був суп харчо, ми приготували 150 літрів. Каші приблизно десь на 500 чоловік ми приготували тільки каші. З м'ясом, салом. Ми спочатку перший день нагодували тільки 50 людей, і нас було всього двоє. Це мій друг тут є, ми вдвоєм справились. А на сьогодні нас людей 10, і ми вже готуємо людей 500. Якщо можемо, якщо у нас ще нам будуть харчі, ми можемо наготувати 1000. Олексій додає, нині його дружина в Мелітополі, тож звертається до неї. Тетяна, я за тобою йду. Ми пішли далі до кімнат, де готують холодні закуски, канапки, чай тощо. Жінки нарізають, намазують, фасують та передають, аби розвозили. Христина працювала економісткою, зараз волонтерить. Каже, через обмежений рух через греблю Дніпро ГЕС жителі правого берегу залишилися трохи ізольованими, тож допомагають всім, зокрема й мешканцям сусідніх будинків. Такий холодний цех і роздачу продуктів, сухпайків тим організаціям, які цього потребують, і людям з найближчих районів. Це можуть бути літні люди, багатодітні сім'ї, яким ми намагаємося або передавати, люди приходять і передаємо через них, або здійснюємо доставку безпосередньо за адресами, які до нас звертаються, з нашою волонтерською лінією.
Як дивлюся, дівчата позаду нарізають канапки. Це у вас так виходить цілодобово тут без перебою? Так, майже так, того, що потрібно, щоб у нас був якийсь певний запас для тих блокпостів або там поліції, або військових, яких терміново потрібно кудись відправити, і вони там уже за задіяними контактами скомунікували, і вони набирають, і ми бігом готуємо. За сусідньою стінкою холодного цеху лунають звуки швацьких машинок. Запорізька модельєрка Ангеліна Данченко разом з іншими нарізає тканину для пошиву спальних мішків. Ангеліна пояснює, що зараз дуже потрібен фліс та матеріал, який не пропускає вологу, кольору хакі для сіток та старий одяг. Працюють лише до комендантської години, пояснює жінка, бо вдома з бабусею на неї чекає маленька дитина. Чоловік її несе варту в теробороні. Ми тут з дівчатами, бо моє ательє працює на іншому березі, на лівому березі, а так як я живу тут, то нам віддав, добра людина віддала цей цех, наше керівництво, ми можемо тут працювати і робити одну половину частину, одну частину необхідних речей, а на тому березі інше, там балаклави, там кофт, там спідня, одежа, там палатки, плащ-палатки. Тут у нас флаги, тут у нас прапори, тут у нас спальні, як вони, спальники, спальні мішки. Так, спальні мішки, такі мішки, все для пісків, все робимо. Все, що можемо, все робимо, все, що в наших силах. Руки потрібні, ми намагаємося створювати і конструювати максимально елементарний крів, щоб там були лише прямі лінії, і будь-яка людина могла просто сісти, аби була машинка, і робити прямі строчки. Є й окремо цех, де зварюють металеві буржуйки та протитанкові їжаки. Наприклад, Олег безробітний, до цього зварювальником не працював. Поруч з ним працює Дмитро, який повернувся за кордону, аби захищати батьківщину. Зараз варимо буржуйки. Ділаємо буржуйки сильно, на фронт, щоб ребята не мерзли, щоб було добре. Думаю, зачем сидіти вдома боятися, якщо можна допомогти ребятам з фронту. Я з металом працював. Я тут работал, я более-менее знаю, что куда и как. Вчера 6-7 сделали, ежи делаем, ну, в принципе, не считаем. Мы ж не считаем, делаем, ну, как говорится. Сколько нужно, столько и делаем. Чи дуже важко, чи хоче, ми хочемо вже долучитися і пробувати робити? В принципе, важкого нічого нема. Главное желание помочь армии, помочь нашему народу. Это самое главное. Слава Украине, героям слава, и мы переможем. На вулиці поруч з польовою кухнею можна побачити ящики з порожніми пляшками, але згодом будуть наповнені бандеросмузі, пояснюють волонтери. Наступлення війни я почувствував. Те, що війна почалася, я відчув ввечері і вночі майже не спав, і бачив крок за кроком, як починається війна. Зізнаюся, після того, як я зрозумів, що війна почалася, і Путін це оголосив відкрито, я сповістив дорогих мені людей, зробив декілька важливих дзвінків і потім поїхав до магазину, купив 2 пачки борошна, олії. Бо дуже захотілося млинців. Упродовж першого дня війни я займався тим, аби забезпечити своїм рідним безпеку. І як тільки з цим закінчив, то зрозумів, що треба починати допомагати нам захищатися. І разом зі своїм другом Геннадієм Вовченком ми поїхали сюди, на ось це виробництво. Воно його, до речі. І ми одразу зварили з металу, який був тут, перші 4 їжаки і відправили ЗСУ. А потім я написав в інтернеті, що давайте об'єднуватися і робити схожі речі. Потім упродовж ще 3 днів ми створили 1000 протитанкових їжаків різних конструкцій і запустили по місту таке ж виробництво, аби закрити Запоріжжя бронею. Василь Бошаров пояснює, до цього на території нинішнього волонтерського штабу виготовляли садові гойдалки та лофтові меблі. Цим зайнятися планують з понеділка, 7 березня, бо вірять в перемогу Збройних сил України. Новини на Суспільному, Запоріжжя. Із Маріуполя маємо інформацію про те, що евакуація, яка була запланована на сьогодні, перенесена. Причина перенесення – недотримання військами Російської Федерації режиму тиші. Відтак, українські військові вирішили, що евакуювати людей під обстрілами є небезпечним. Тож, до питання евакуації повернуться одразу після того, як росіяни забезпечать відсутність обстрілів. І на цю мить це вся інформація, яку підготували журналісти Суспільного Запоріжжя. Тримаймо стрій і слава Україні!